фашисти такого війну не робили, як оце вони роблять. Мародьорничають, вони не дивляться, чи дитина маленька, чи літня людина. Я не знаю, хто їх воспитав, які матері їх народили. От яких, я не знаю, їх фашисти в війну такого не робили, як оце вони таке творять. Оце. У 4:10 ранку самоліт російський прилетів і кинув на наш будинок 5 авіабомб. 2 попало під домом, а 3, а 2 на дах. В результаті цього погибла, залишилася під завалами сім'я з 5 чоловік. Жінка, чоловік, дівчинка 13 років і 2 двійняток по 3 рочки. Вони лежали під завалами 5 днів, тому що через постійні обстріли їх МЧС не могло достати з 8-го поверху. Вони з 8-го поверху їх привалило плитами на 7-му поверсі. Там діткам попровалювали череви, розумієте, що це було. І поховали їх тільки 31 березня в общу могилу, тому що не можна не доїхати. Ясово ж по-нашому... У нас є у Черніві кладовище Ясово, там їздили російські солдати танками по могилах атовців. Там же ото як могила і флаг наш український. І вони по могилах і замінірували кладовище. І тепер у нас людей ховають у Яловщині, у общі могили, ставлять такі таблички, щоб як війна закінчиться, потім кожну людину у гроб поховати віддільно. І другу сім'ю у нас із 6-го поверха ударною волною викинуло. Чоловік насмерть, жінка в реанімації і дитина теж лікується. І ще, я думаю, що під завалами ще залишилися люди. За якусь хвилину я лишилася своєї сім'ї. Я не розумію взагалі, як взагалі, кто вообще виноват в том, что они туда вообще на нашу землю прилетели и вот это вот все сделали. А тут же не только моя семья погибла. Тут до сих пор люди є в завалі. Трусануло нас, крики, шум, огонь. От. Ми вибралися і тільки потім побачили, що моїх немає. Загинуло 5 чоловік. Зять, сестра і 3 дітей. Старше 12 років і двійня по 3 роки. 26 лютого були перші бої, коли росіяни намагалися зайти в місто. І фактично з 26 лютого кожного дня почалися обстріли. Коли росіянам не вдалося взяти з першого разу штурмом місто, почалися обстріли міста і обстріли важливої інфраструктури. Тобто критичної інфраструктури було ураження водоканалу, РЕС, тобто електричних сітей. З початку березня Чернігів був у блокаді, але блокада була неповна. Була можливість виїхати, але це вогневе ураження, і тому декілька людей, які виїжджали з міста, вони були просто вбиті росіянами. Когда началась война, мы сразу же собрались с детьми, с родственниками и выехали за город. Вернулись 6 апреля, решили уже посмотреть, куда можно возвращаться, в каком состоянии наши квартиры, предприятия, потому что у меня тоже люди звонят, спрашивают, выходим мы на работу, где есть свет, где есть вода, такое, приехали чисто, будем еще выезжать, еще не будем выходить на работу. Кошмар, все разбомблено, коммуникации нет, света нет, провода висят, транспорт не ходит, дороги побиты, везде очереди, людям не хватает ни питания, ни лекарств. Это мое ателье. В 2007 году мы выкупали это помещение, делали реконструкцию полностью. И мы здесь вот с 2007 года людям шили одежду, ремонтировали. То есть занимались предпринимательской, так сказать, деятельностью. Еще было 2 машинки или 3 швейных, уже нету. Мародеры прошли, все повытягивали. Вот зашли, посмотрели, все. Це було 24 лютого. Зранку я повинна була йти на роботу, в школу, я працюю вчителем в школі номер 3. Мені дзвонить моя подружка і каже, що бомблять Новгород-Сіверський. Наташа, почалась війна. Умови були страшні, світла не було, води не було нічого. Все.
від всього відрізані. Магазини не працюють. 6 березня літаком було повністю знищено декілька багатоповерхівок, і там було 47, близько 50 загиблих. Десь у середині березня був повністю знищений автомобільний міст. Автомобільний міст, за якому це у напрямку Києва, за яким було вся логістика була построєна саме місто. І тоді, от останні 2 тижні, була повна блокада. До цього блокада була неповна, проривалися люди, проривалися якісь вантажі. Там це було так більш-менш не так сутужно для місцевих, хто тут оставався весь час.